Друзі, усім привіт! Це приватний розсадник Атмосфера саду і до вашої уваги черешня Скіна пізнього терміну дозрівання. Дозріває в першій декаді липня. Ягода дуже довго висить на дереві і навіть заізюмлюється. Чудово підходить для сушіння. М'яко щільний, хрящуватий, дуже солодкий і з приємною кислинкою. Надзвичайно смачний сорт черешні. Масою 10-12 грам. Транспортабельність ягід на вищому рівні. Всім рекомендую.